Мапу Хмельниччини складали, зокрема, випечені 20 медових пряників за кількістю районів. Кожен оздоблений гербом району чи міста. Окрім цих геральдичних знаків, кондитери спекли ще 19 гербів країн, звідки до Хмельницького на форум приїхали представники молодіжної діаспори. Кожен пряник з двох коржів, промащених полуничним джемом. Напікали, замішували, випікали їх десь приблизно тижня. Це є традиційний медовий пряник. Традиційний для нашого регіону, в ньому натуральний мед, вершкове масло, яйця, борошна і абсолютно ніяких хімічних добавок. На виготовлення пряників знадобилося 20 кілограмів меду, 60 кілограмів борошна, 20 кілограмів полуничного джему, 20 кілограмів вершкового масла та кілька десятків яєць. Це замовлення міської ради. Одні випікали і останні дві доби ми збирали його докупи. Коли мапу області склали і виміряли, офіційна представниця Книги рекордів України в Хмельницькій області Аліна Скоморохова оголосила – рекорд України встановлено. Найбільша геральдична медова мапа області в довжину вийшла 5 метрів, завшир – 1,5 метри, її маса – 200 кілограмів. Це мапа єднання з світовою молодіжною діаспорою. Тут представлена геральдика 20 країн світу, які сьогодні присутні на нашому святкуванні. Зі слів Аліни Скоморохової, сьогодні в Україні встановлювали 12 рекордів. Світлана Поробок, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.